Отдых мало. Дрожжи, дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Ми дуже раді вас бачити. Добре. Алло, дочечка, алло, алло. Привіт. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Голодик ми посадили, а то бігали, то таке всяке їли. А скільки вам років? У окупантів. От, і це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне, їдемо. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? На... Ну, а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. Ну, побачимо. Занька, свидання. Кстати, погладі її ще раз. Погладь. Послі її.